Добрий вечір, це тема дня. З 1 березня в Україні вперше розпочалась автоматична індексація пенсій. Зараз рахунками пенсії українців зростуть в середньому на 457 гривень. Кому прорахували та наскільки підвищились пенсії? Чи є категорії осіб, яким пенсії не підвищили, розповість наш сьогоднішній спікер в студії. Начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олександр Кірушов. Олександр Вікторович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете телефонувати і ставити свої запитання. Олександр Вікторович, будь ласка, з 1 березня проведена індексація пенсій. Як здійснювалася ця індексація? Ну, хотілося б сказати, що нагадати ще раз нашим телеглядачам, що з 1 жовтня 2017 року були прийняті зміни у наш закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і, зокрема, були прийняті зміни у статтю 42 цього закону. Що передбачала ця стаття? Стаття передбачала індексації пенсії на загальних підставах, тобто відповідно до закону про індексацію грошових доходів населення. І діяла відповідно до 11 жовтня 2017 року. З 11 жовтня 2017 року набрав чинності закон 2748. І відповідно до цього закону частина перша, яка передбачала індексацію на загальних підставах, була скасована і діє на сьогоднішній день частина друга цієї статті у новій редакції. Зокрема, згідно з цією редакцією буде проводитися, починаючи, як кажуть, вже ви сказали, з 1 березня, це перший раз ми проводимо цей масовий перерахунок, а так будемо проводити кожний рік цей масовий перерахунок. Тобто, що він в себе включає? Звичайно, формула залишається обчислення пенсії незмінною, тобто враховується заробітна плата, враховується коефіцієнт страхового стажу, враховується коефіцієнт заробітної плати. Ну, а яка, скажімо так, новина в цьому підвищенні, скажімо, чи індексації, тут можна називати і так, і індексація, і підвищення, в тому, що буде кожного року з 1 березня підвищуватись показник середньої заробітної плати на відповідний коефіцієнт. Тобто, яким чином буде розраховуватись цей коефіцієнт, це буде прийматися рішення відповідним Кабінетом Міністрів України. І таким чином у нас прийнята постанова Кабінету Міністрів України від 20 лютого 2019 року, номер 124, відповідно до якої цей коефіцієнт підвищення, який я сказав, на сьогодні дорівнює 1,17. Тобто, фактично, на 17% збільшиться заробітна плата кожного пенсіонера, у кого пенсія обчислена із заробітної плати. Відповідно, збільшиться заробітна плата, а розмір пенсії залежить від заробітної плати, від страхового стажу. Значить, збільшується заробіток, збільшується відповідно і розмір пенсії. Таким чином буде проводитись перерахунок пенсії. Тим, у кого розмір підвищення буде меншим, ніж 100 гривень, кожному буде доплата до 100 гривень. Тобто мінімальний розмір цього підвищення, він дорівнює 100 гривням. Тобто в подальшому, як кажуть, в наступному році буде знову проведений цей перерахунок, буде новий коефіцієнт, новий і так далі, і так далі. А скажіть, будь ласка, яким категоріям пенсіонерів проведено перерахунок? Перерахунку у нас підлягають, як я вже сказав. Тобто, якщо ми повишаємо показник середньої заробітної плати, значить у людини повинна бути заробітна плата, з якої обчислюється розмір пенсії. Тобто, це в основному у нас категорія пенсіонерів, яка отримує пенсії по закону нашому загальному про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, це основна маса, десь більше 95%, як кажуть, населення отримує по цьому закону, але ж не у всіх може бути заробітна плата. Інший закон, це закон про пенсійне забезпечення, коротко говорячи, військовослужбовців, але зразу хотів би звернути увагу, що він стосується тільки осіб строкової військової служби. Тобто всі інші категорії військовослужбовців, які за контрактом і так далі, вони отримують на інших умовах пенсію, і їх цей перерахунок не стосується. Тобто тільки ті особи, які отримують заробітну плату і обчислена пенсія на умовах закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А це, як правило, у нас строкова служба, тому що вони теж
після строкової служби можуть бути визнані особи інвалідами, але вони продовжують працювати, мають заробітну плату, звичайно, на підприємстві, і з неї розраховується їм розмір пенсії. Третя категорія осіб, яким також ми перераховуємо пенсію, вже перерахували, це чорнобильці, інваліди, учасники ліквідації аварії, тобто у кого є інвалідність. Їм, відповідно, пенсія їм обчислювалась із заробітної плати, отриманої за роботу в зоні відчуження, тобто там, де вони приймали участь у ліквідації наслідків аварії. Тобто в них теж є своя формула обчислення, і вона враховує теж показник заробітної плати, але не такий, як у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, тому що у загальному законі у нас цей показник на рівні 2014-2016 років. А у чорнобильців, які є інвалідами і приймали участь у ліквідації аварії, цей показник на рівні ще 2006 року. Тобто цей показник 928 гривень 81 копійка теж буде збільшено на 17%. І відповідно в подальшому буде збільшено по розрахунку розмір самої пенсії. Тобто такі три категорії осіб, основна, як кажуть, умова в даному випадку – це наявність заробітку, який відповідає порядку обчислення, передбаченому законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Олександр Вікторович, будь ласка, ще раз нагадайте, наскільки підвищуються пенсії нашим глядачам? Як я вже сказав, тут можна розглянути приклад, щоб було більш зрозуміло, тому що в кожного це буде індивідуально, тому що в кожного індивідуальна заробітна плата, в кожного індивідуальний страховий стаж. Тому візьмемо такий абстрактний приклад. Пенсія призначена, хай скажімо, в 2013 році. Чоловік, є 35 років страхового стажу. Відповідно, розмір заробітної плати, його, яку він, людина отримувала до призначення пенсії, у співвідношенні до середньої зарплати в народному господарстві складав 1,3. Тобто, коли ми зарплату людини поділили на зарплату в народному господарстві, коефіцієнт її заробітка складає 1,3. От умовно, показник 3764 гривні 40 копійок, це показник середній, який ми застосовували для всіх пенсіонерів, кому провели перерахунки з 1.10.2017 року, множимо на 1,3, множимо на 1,17. Тобто це ми визначаємо таким чином заробітну плату, тобто будь-якого пенсіонера, в даному випадку цього чоловіка. І множимо на 0,35, тобто в нього 35 років стажу страхового, 0,35. Це його коефіцієнт страхового стажу. Тобто 1 рік – 1 сота. Олександр Вікторович, я перепрошую. Таким чином отримуємо розмір пенсії новий, який він отримує з 1 березня. Зрозуміло. Я перепрошую, але у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Ми вас чуємо? Я вас чую. Ми дуже погано чуємо. Можливо, глядачка ще раз нам буде телефонувати. А поки у нас є відеосюжет наших київських колег про індексацію пенсії. Давайте його подивимось. Ви не заперечуєте, Олександр Вікторович? Давайте, будь ласка. Пулі. Пенсіонерка Ніна Приход живе в селі Шептаки на Чернігівщині. Їй 59 років. 32 з них жінка пропрацювала дояркою. Вітки, не. Пенсія у пані Ніни – 1500 гривень. 500 з них віддає за комунальні послуги. Ще стільки ж – на ліки. Осталось до пенсії 22 числа, у мене ще буде пенсія. Тільки 22 числа. От мені треба ще прожити, у цього мені все, що залишилося. От ці всі денежки. От. Як ці гроші можна розподілити на 3 тижні? На день це виходить у середньому по 16 гривень. Батон – ні, відмовляюся від батона, тому що пенсія маленька у бабулі. А колбаска сама дешевенька. В 2017-му Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Цього року в середньому пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, розповідає заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Кошти на підвищення уряд заклав до держбюджету. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню,
Ще також дві категорії підпадають сюди. Солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрату годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019-го в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку вам збільшать виплату. Згідно з цією формулою, пані Ніна, яка пропрацювала 32 роки і отримує зараз 1500, в березні отримає на 191 гривню більше. В уряді вирішили, підвищуватися пенсія має щороку. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України. Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду, це буде просто нереальне. За словами Устенка, більш як чверть українців живуть за межею бідності. Тим, хто, як і пані Ніна, отримають маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-16 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з іноземною реєстрацією. Половину суми пенсіонери отримують в березні, другу – в квітні, розповідають в пенсійному фонді. По факту повинно співпадати три одночасно обставини: отримання трудової пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мати повний стаж і розмір пенсії не перевищує 1669,20. Як правило, наш аналіз показує, що це ті люди, які мають велику тривалість стажу, але працювали на тих роботах, які апріорі оплачувалися дуже-дуже низько. А Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць. Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, для, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий. Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку одноразову виплату підкопом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності. Загалом у березні і квітні пані Ніна отримає майже по 3000 пенсії, а в травні до кінця року вже 1700. Олексій Гомон, Тетяна Лось, Роксолана Бучай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. І сьогодні ми обговорюємо індексацію пенсійних виплат. У нас є дзвінок. Алло, добрий вечір. Ви в ефірі. Ми вас чуємо. Алло. Добрий вечір. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене такий вопрос. У мене такий вопрос. Значить, я нахожусь на пенсії менше 1699 гривень, находился. На инвалидной, но получал в размере возрастной 1585 гривен. Перед этим я был там медиком работал, а с 2014 года первый раз я ушел на инвалидную пенсию. Мне сейчас подняли 1848, но я не получил, хотя имею полный стаж, как мужчина 35 лет, двойную выплату 2410 гривен. Вот я в газете на пенсии прочитал пенсионерам, которых пенсия на 1 марта не превышает 1669 гривен 20 копеек, и у которых есть полный стаж, дополнительно выплатят 2410 гривен. Здесь скидка, если после 11, после реформы 2011 года у мужчин 35 лет стажа. Олександр Вікторович, будь ласка. Да, я хочу ще раз прокоментувати. Вже у сюжеті показували, мови ці розказували. Я їх хочу ще раз прокоментувати, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Щодо цієї доплати 2400 гривень. Дійсно, як її посчитали, взяли прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, 1497, який діє на сьогоднішній день. І вивели коефіцієнт 1,61 за 2015-2016 рік інфляція.
і перемноживши, отримали 2410,17 копійок. Тобто, ще раз хочу повідомити, хто має право на цю виплату. Тобто, людина повинна на 1 березня отримувати пенсію про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це перша умова. Друга умова – повинна мати страховий стаж. 20 років жінки, 25 чоловіки, якщо вийшли на пенсію до 1.10.2011 року, і 30 років жінки, 35 чоловіки, якщо вийшли на пенсію після 1.10.2011 року. Це друга умова. І третя умова, основна, після перерахунку пенсії з 1 березня її розмір повинен бути нижчий, ніж 1669 гривень 20 копійок. Що це за сума? Це мінімальний розмір пенсії, установлений частиною 2 статті 28 нашого загального закону. Тобто для 65-річних є в нас така умова, що у кого чоловіків 35, у жінок 30 років, досягли 65 років, вони мають право на мінімальну пенсію не так, як всі, а на трошки більшу. Тобто для всіх мінімальна пенсія на сьогоднішній день 1497, а для цих осіб 40% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 4173 гривні. От помноживши на 40%, це буде 1669, 20 копійок. Тобто в кого розмір пенсії, ну, як і у нашого глядача, якщо він після перерахунку з 1 березня, тобто коли ми вже помножили на 1,17 і вийшов розмір пенсії менший, ніж 1669,20, тільки тоді встановлюється оця доплата, ну, 2400, вона на 2 місяці, як вже було сказано, тобто 1205 гривень 9 копійок буде в березні, 1205 гривень 8 копійок буде в квітні. Тобто наш глядач сказав, що в нього розмір пенсії 1800 із там з копійками склав, тобто він перевищив 1669, тому ця доплата не положена. Зрозуміла, спасибі. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми в ефірі. Ви в ефірі. Алло. Алло, добрий день, це я. Скажіть, будь ласка. У мене стаж 38 років, 11 місяців. А пенсія у мене зараз 1910 гривень. Скажіть мені, будь ласка, на яку суму я можу рассчитывать предоплату во время пенсії? Тобто назвали розмір пенсії 1900 і скільки буде добавка. Тобто добавку сказати важко, бо такому, як кажу, для того, щоб знати, ну, доплату до пенсії, треба знати заробітну плату, страховий стаж, і якщо є якісь інші доплати можливі до пенсії і так далі, тоді тільки можна сказати точний розмір пенсії. Так, так важко сказати. Важко сказати, так. Спасибі, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло, ми чуємо вас. Алло. Алло. Будь ласка. Алло, алло. Добрий вечір. Ставте своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я з Миколаєва, так. Я хотів би спросити, от мінімальна пенсія, так, і прожиточний мінімум. От мені непонятно. Пенсія маленька, а прожиточний мінімум. Сколько у нас 4000 с чем-то, да? Да, получается. Как можно прожить? Тобто прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність у нас, який дорівнює на сьогоднішній дню мінімальному розміру пенсії, це 1497 гривень, як я вже сказав. А для осіб, які досягли 65 років, 1660, ну, і мають відповідний стаж 30-35, 1669,20. Іншого поки що на сьогоднішній день немає. Планується, звичайно, по закону про держбюджет збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з 1 липня цього року і з 1 грудня. Відповідно, будуть теж проведені перерахунки пенсії. У нас знову дзвінок. Алло, ви в ефірі. Будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я з вересня 17-го року на пенсії. На даний момент ще працюю. Скажіть, будь ласка, положена мені індексація пенсії? Чи? У мене практично 46 років стажу пенсійного, вірніше, робочого.
Ну, я хочу ще раз нагадати, що під словом індексація ми вже розуміємо не ту індексацію, яка була до жовтня 2017 року. Це, скажімо так, підвищення. Тобто та індексація, яка була на загальних умовах, вона дійсно мала значення, чи особа працює, чи не працює. Тому що в першу чергу тоді індексувалася заробітна плата, а потім пенсія. А на даному випадку це підвищення йде заробітної плати, від якої залежать всі остальні складові, в тому числі розмір пенсії. І відповідно вона, ну, це підвищення проходить незалежно від того, працює людина чи не працює. Тобто вона проводиться всім, кого є, кого пенсія обчислена від заробітної плати. Олександр Вікторович, скажіть, будь ласка, чи можемо ми сьогодні говорити про результати індексації пенсії в нашій області? Да, ми можемо про це говорити в нашій області. В нашій області з 295 тисяч пенсіонерів, які отримують нас пенсію, 281 тисячі ми перерахували ці пенсії. Але тільки десь близько 244-245 тисяч, які отримали реальне підвищення. Тобто воно в нашій області складає 578 гривень. Ну, це з урахуванням одноразової цієї допомоги, що я вже говорив, 2400. Якщо ця допомога вже, ну, з травня місяця платитися не буде, то середній розмір підвищення в нашій області 238 гривень. Як було в сюжеті сказано, по Україні 255 гривень. І у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі, ставте своє запитання, будь ласка. Я маю 76 років. І в мене пенсія 1800 рублів, 1808. Яка мені буде добавка чи ні? І в мене більше як 40 років стажу маю. Ну, 1808, це ви отримували до 1 березня чи вже отримали в березні? Маю більше як 44 чи 40 років стажу. Була й на фермі, була й на буряках, де я тільки не була бідна. А тепер ось получила пенсію, поклала на медикаменти, положила на дрова, а сама сиджу отаково. Дякую за запитання. А в чому суть питання? Ну що, яка в мене добавка пенсії? Що той раз, ну, я вже говорив, вибачаюсь, попередньому глядачу, що я не можу сказати, в кого яка конкретно буде добавка до пенсії, тому що це можна визначити тільки за матеріалами пенсійної справи. Безпосередньо у пенсійному відділі пенсійного фонду, де ви отримуєте пенсію. Тут я можу тільки розказати загальні правила їх нарахування. А скажіть, будь ласка, Олександр Вікторович, чи є категорії осіб, яким пенсії не підвищились? І якщо є, то чому? Так, є категорії осіб. Як я вже сказав, у нас 281 тисяча перераховано, але тільки 244-245 тисяч отримали там реальне підвищення. Тобто це в основному особи, в яких мінімальний розмір пенсії, в яких могли ці виплати перерахуватися якби всередині. Тобто пенсія там була 800, стала 900 гривень, але ми доплачуємо до 1497. Тобто фактично людина не отримала ніякого підвищення. Або це могли бути пенсії, призначені в 4 кварталі 2017 року, тому що у них продовжувалося призначення пенсій із коефіцієнтом страхового стажа 1,35. Тобто ми всі пенсії перерахували з 1 жовтня 2017 з величиною оцінки одного року страхового стажа одиниця. А тим, хто призначав пенсії, починаючи з 1 жовтня по 31 грудня 2017 року, їм ще продовжували з 1,35. Тобто на сьогоднішній день їм не вигідний цей перерахунок, тому що він проводиться із коефіцієнтом страхового стажу одиниця, а в них 1,35. Тобто якщо ми підвищимо на 17%, а знімемо 35%, то зрозуміло, це буде нижче, чим, ну, є на сьогоднішній день. Тому ці особи також не підлягали перерахунку. Також у нас було багато категорій осіб, яким пенсії призначалися на протязі 2014, 2015, 2016 років. І після перерахунку жовтня 2017 років їхній розмір зменшився за счет того, що коефіцієнт стажу став знову ж таки без 1,35. І ми встановлювали доплати до попереднього розміру пенсії. Тобто на суму цього підвищення буде зменшуватись розмір цієї доплати. І такі люди теж можуть не отримати, як кажуть, свою доплату. Ну і відповідно ті люди, які не надавали заробітну плату, то їм відповідно перерахунку такого теж не проводилось. Олександр Вікторович, це все, про що ми встигли сьогодні розповісти і торкнутися цієї теми, а зараз часу вже немає. Це була тема дня. На все добре.